ефірі телеканалу «UA Карпати» програма «Тема дня». Вітаємо вас! 32 учасники дитячого табору «Вольт Кемп» 10 днів у Татарі займалися фізикою та астрономією, тому що майбутнє наше будують не тільки політики. Власне, саме на це ми сьогодні будемо спрямовувати наш ефір. Перед тим я пропоную вам переглянути сюжет, котрий привезли наші журналісти із Татарова, де поспілкувалися із учасниками, із вчителями. Прошу, дивіться. Проект, над яким працювала команда Анни Бондар, стосувався створення фізики із підручних засобів. Наша команда робить повітряну турбіну, використовуючи всього лише дві соломинки для пиття. І з них ми конструюємо прилад, вводимо формули і вивчаємо, як рухається повітря. З неї, в принципі, можна конструювати різноманітні прилади, зокрема, як вітряки або водяні турбіни, тому що використовується всього лише рух повітря чи води. І, ну, відповідно, з цього можна отримувати навіть ту ж електроенергію. Ірина Величко пояснює, як можна зекономити газ в домашніх умовах. Нагрівати з закритою кришкою, бо через випаровування дуже багато теплових витрат. Буде краще, якщо посуда буде, я б сказала, мабуть, термостійка, щоб стінки не багато випромінювали. А також треба підганяти діаметр дна посудини до діаметру конфорки. Найкраще відношення, це я експериментально отримала, це 0,6. Як створити сонячні електростанції в космосі, не проводячи 10 тисяч кілометрів кабелю, розповідає учасник табору Юрій Калічак. Люди вже намагаються використовувати ці надзвичайні випромінювання. Тобто ставлять магнетрони, випромінюють цю енергію, трансформуються саму електричну енергію в енергію хвиль, і вже на Землі його можуть приймати. І ця технологія може використатися як у космосі, так і на Землі. 32 учнів старших класів зі всієї України зібрали в одному місці для отримання практичних навичок з фізики та астрономії. За словами організатора табору, цьогоріч World Camp є експериментом. В майбутньому може стати традицією. Вони мають тут англійську мову від класного спеціаліста. Вони вже навчилися представляти себе потенційним інвесторам, представляти ідею свого стартапу, свого бізнесу майбутнього. В них був дебатний клуб, де вони вчилися аргументовано пояснювати свою точку зору, доводити, тому що це ті речі, які поки що українська школа не дає. Вона дає глибокі знання, але ці знання мають бути закріплені креативом, працелюбністю, вмінням представляти себе. Багато дітей в Україні є талановитих, серед них достатньо самоучок. Адже бракує вчителів, щоб прищеплювали любов до фізики, розповідає вчитель фізики та астрономії Чернівецького ліцею Пауль Пшенічка. За час табору відбувалися лекції, проводилися оптичні, механічні, електричні та інші досліди. Чуєте? До якого розділу фізики це належить? Акустика, звук. Звук? Ну тут не тільки звук. Тут резонанс. Тут резонатор Гельмгольца. Коли дуємо, там може утворитися вихор. Там ще один. А цей вихор смикає повітря. Повітря починає коливатися. А тут це порожнення, воно підсилюється. І виходить звук. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Отож, сьогодні зі мною у студії операційний директор громадської спілки «Освіторія» Анна Сидорук, вчитель фізики Олег Орлянський, ну і учасник наукового літнього табору Ігор Махиня. Дякую. Доброго дня. Ну, оскільки в нас є учасник, то я не можу не запитати, напевно, в першу чергу тебе. Все-таки літо, гори. Невже хотілося займатися фізикою? Ну, якось так наступає момент, коли достатньо вже, розумієш, відпочивати, достатньо валятися на дивані, достатньо дивитися там телевізор, сидіти в інтернеті. І є якась цікавість до фізики. Тим паче у мене багато друзів займаються фізикою, займаються математикою, займаються астрономією, займаються хімією. Це справді цікаво. І якось навіть соромно буде перед друзями те, що вони все літо займалися, якось покращували себе, покращували свої знання, я сидів вдома і нічого, власне, не робив.
Я зрозуміла. Тоді запитання буде до вчителя. Скажіть, будь ласка, все-таки таке вже свідома молодь у нас з'являється. Ми розуміємо, що це все робиться не дарма, припустимо, навіть такі ж самі табори, те, що вони там вивчають, ми бачили, як зекономити газ в домашніх умовах. Так? Тобто, де вже пізніше, на кого розраховані, власне, такий табір, на кого розраховане те, що ви там, власне, вивчали, ці винаходи, прилади, на кого саме? Ну, розумієте, на жаль, останні роки, з моєї точки зору, мало уваги приділялося на рівні міністерства обдарованим дітям. А саме обдаровані діти – це те майбутнє, яке дасть нам високі технології, розумієте? Всі сторони, всі країни, які вирвалися вперед, вони дуже велику увагу приділяли, по-перше, освіті, по-друге, піднімали найталановитіших. І робили все, щоб вони стали гордістю цієї нації. І тоді виникали нові технології і так далі. І що хочу сказати, що World Camp, він був організований, я не тільки вчитель фізики, я доцент кафедри теоретичної фізики Дніпровського університету, там голова журі обласної олімпіади з фізики в Дніпропетровщині і експерт-консультант турнірних фізиків. Тобто я буваю на дуже багатьох різних таких от заходах. На олімпіадах, на турнірах, у таборах. І рівень, на якому було проведено от зараз ці дні, завдяки освітурії, він не перевершений. Тобто це була, по-перше, повага до дітей, а по-друге, діти дуже комплексно розвивалися. Крім фізики, там астрономії, привозили телескоп з Києва і так далі. Там були різні речі. Наприклад, філософські обговорення від інституту Аспен у Києві. Їх вчили дискутувати, висловлюватись. Потім була англійська мова з такою присадкою до фізики. Ну, а чому саме фізика? Ну, я можу потім сказати, то забираю час. Давайте, мабуть. Гаразд, запитання до вас як до фахівця. 10 днів – це достатній такий термін для того, щоб прощепити от всі знання, які ви хотіли? Ну, дивіться, що я скажу. Ну, на мій погляд, недостатньо, але, наприклад, все, що я хотів, я не встиг. Але як діти встигали, для мене взагалі загадка. Тому що, от, наприклад, приїжджав Ростислав Данил, з Нью-Йорку через Париж, Київ, Франківський, потім до нас, да? Приїжджав, і він з ними працював, потім він сказав, хто хоче, я от завтра вранці виїжджаю, але я тут ніч буду і увечері. І ось діти прийшли до нього, попросили його, і він розповідав про квантову оптику, це дуже складний розділ фізики, і вони сиділи разом з ним, задавали питання до пів на 23-й. Там вже скоро був відбій, і отака праця, а коли у них був вільний час, от мені Ігор не дасть збрехати, то у них були проєкти, які вони робили там. Потім була така дискусія, захист проєктів, було дуже цікаво. Хтось переміг, хто не переміг, то таке справа. Так, всяко буває, це ми вчимося. Дуже насичена була програма, і гори були. До речі, посередині табору ходили в гори на ягідну поляну, де дуже багато черниці. Ну, непогано. І відпочили, і попрацювали. Пані Анно, це перший такий табір для юних фізиків на Прикарпатті? Так, це наш такий взагалі перший досвід, пілот, але сподіваюся, що не останній, тому що дійсно ми побачили, скільки такий проєкт дав дітям. Це не просто, знаєте, от якесь академічне таке натаскування, там, інтенсив, не лише. А що ми помітили, працюючи з дітьми, що вони почали абсолютно інакше розкриватися. Тому що, наприклад, неодноразово спостерігали, коли брали участь як журі в різних проєктах, конкурсах, де діти представляють себе. Буває геніальний проєкт, але складно себе представити. Так ось тут, наприклад, у дітей була така задача представити себе за 30 секунд. І насправді ніби і просте завдання, але далеко не кожен може з тим впоратись, навіть такі досвідчені презентери. От тому ми вчили цю ліфтову промову, тобто якщо ви, наприклад, зустрілися в ліфті з потенційним інвестором, от у вас є лише 30 секунд, поки разом їдете. Треба так розказати про себе і про свій проект, щоб 100% захотіли проінвестувати. От діти вчилися якраз представляти себе.
вчилися вільно висловлювати свою думку, на якраз у цих діалогах з Aspen Institute. Для багатьох це було взагалі перший досвід, і нам було дуже цікаво спостерігати, як діти розкриваються. 32 учасники. Це стала цифра, чи це ви, от, хто хоче, той нехай приходить? Ні, насправді ми планували 30 і відбирали дітей з усієї країни. Тобто нам подалося майже 100 таких учасників, далі в нас був відбір. Але насправді ми не змогли не взяти ще двох. Ну, дійсно, такі класні діти, що дуже складно було обирати найкращих. Хоча в нас і так був досить жорсткий відбір. Це діти, які перемагали там на міських, обласних олімпіадах. Дехто з них вже має досвід представлення проєктів на міжнародному рівні. Катар, Дубай, в різних країнах. Туніс, Малайзія. Так, Туніс, Малайзія. Тому відібрали таких найкращих і привезли їх всіх в Карпати. Ігор, скажи, будь ласка, що тобі найбільше запам'ятається з цього табору? Припустимо, що ти от прийдеш і точно розкажеш своїм одноліткам, своїм друзям, родичам, от точно? Мої однолітки, друзі взагалі в шоці, як я потрапив в такий дійсно крутий проєкт. Тобто, коли казали, що безкоштовний табір, то буде там так собі так погано. Ну, як табори такі представляються? Ну, типу, раз не платиш, тобто безкоштовний табір, то там буде, ну, таке собі. Але коли я вже приїхав, мене питають, ну як там твій табір? Я кажу, класно, тут так круто, такі гори класні, такі класні у нас проживання, так класно у нас харчування в ресторані, такі класні вчителі, такі класні ментори, такі класні у нас на день немає з тобою поговорити, вибач, не можу тобі писати, вже маю бігти, бо 12:30 починається лекція. Емоції просто, от уже ми сьогодні їдемо додому, вночі у нас поїзд, але досі мене емоції не покидають. Ти б приїхав ще, якби була можливість? Обов'язково би приїхав. Це добре. Уже говорили про те, що діти розробляли власні проекти. Скажіть, будь ласка, ви, от як фахівець, який проект ви могли би от сказати, що його треба просувати кудись далі? Навіть незважаючи на те, що його розробляли діти. Дивіться, є різні проєкти. Є проєкти, які вони розробляли до цього. І, наприклад, там от з Туніса, там тренер там привіз там бронзу цьому році, ну і так далі. САСІС привезли. Це такі великі міжнародні конкурси, конференції для молоді, де там, ну, там 150 країн, там 2000 проєктів. Розумієте? І отримати нагороду було не так, щоб просто. А у нас задача була трошки інша поки що. Розумієте, ми всі, щоб дістатися вершин, треба дещо потренуватися. Тобто Паль Францевич Пшенічка, він запропонував їм дуже цікаві, дуже незвичні, парадоксальні задачі. І одна з головних задач нашого табору була в тому, щоб вийти в стандарт. Щоб давали нестандартні задачі з якимись такими родзинками, якимись незвичними поворотами сюжету. І щоб розв'язати їх, треба було вийти за деякі обмеження, які зазвичай ми самі собі створюємо. І ось такі задачі, такими задачами ми працювали. Тобто, що можна сказати? Ті проекти, які вони зробили, можливо, треба подумати, їх треба ще пропрацювати. Тобто так не буває, щоб за 10 хвилин ми створили те, що розвалить Apple там, чи Microsoft з Google, розумієте? Тобто не так все просто, але кроки зроблені в правильному напрямку. І те, що вони зробили, це було дуже круто. Тобто різні були проекти. Заключний день вони зібралися і презентували проекти і дискутували. А от, до прикладу, можете нам розказати про якийсь один проєкт, який от вас... Ну, ось один проєкт був озвучений, це, наприклад, казали про вітряки, так, що якщо у вас є труба, ну, от можна взяти соломинку чи дві соломинки під протистеглю і зробити таку штуку. Ви дуєте, а воно швидко обертається, тому що ви зігнули її отак от і сюди трошечки. Повітря виходить під котом і штовхає соломинку у протилежному напрямку, як у ракет. І вона обертається. Можливо, така схема будови вітряків має сенс. Тобто це треба вивчати. Ми відразу не можемо сказати. Тобто тут ми не політики, розумієте? Тобто ми, якщо кажемо, то ми
то ми, ну, можливо, інша, дуже цікава була робота, коли два стаканчики, от таких от пластикових, так склеїли, потім їх за допомогою гумки запустили, і вони отак от літали в повітрі. Чи може би це до чогось там знадобитись? Невідомо. Едісон казав, що двигун змінного струму, який Тесла запропонував, що він може бути використаний тільки у іграшках. А що ми зараз маємо? Всюди двигуни змінного струму. У телескопах два двигуна, які його, ну, земля жабартевця, і зоря сходить з тієї точки, куди ми спрямували телескоп. І цей телескоп, за допомогою автоматики, він відслідковує її. Для цього потрібні двигуни. Всюди. От у комп'ютерах, у фенах у вас все двигуни змінного струму. І, тобто, ніхто, інколи так буває, що заздалегідь передбачити результати неможливо. Чи може і можливо, цьому треба вчитися. Щоб відчути ту нитку, за яку можна витягти там, ну, золоте руно. Пані Анно, ми от чуємо, що кажуть, прекрасний табір, все було на вищому рівні. Оскільки я розумію, приїжджали тренери з різних куточків світу, так? Так. Скажіть, будь ласка, власне, яким чином вам вдалося от організувати такий табір на Прикарпатті? Взагалі, як це все відбувалося? Освіторія, я так розумію, ініціатор. Так. Знаєте, я хоч і не фізик, але мені дуже подобається одна формула, що діти – це лише 20% нашого населення, але це дорівнює 100% нашого майбутнього. Тому для цих дітей ми робимо найкраще і щиро віримо в те, що от такі майбутні науковці, вони дійсно зможуть… Це така інвестиція, яка може допомогти Україні вийти на новий рівень. Тому організувати такий проект було зовсім нескладно. І взагалі мене особисто дуже тішить, що освіта – це та сфера, де ти ще не встиг постукати, а тобі вже відкривають. До нас долучаються партнери, той самий Aspen Інститут чи Мала академія наук. От, коли ми познайомилися з відомим нашим українцем Ростислав Данило, який взагалі сам з маленького села під Львовом, а зараз він є експертом світового рівня, і ми вже його запрошували як представника з Франції. Він теж залюбки приїхав до нашого табору, щоб поспілкуватися з дітьми і розказати їм про той передовий світовий досвід, який є, використання лазерів чи плазми як четвертого стану речовин. Тому складнощів якихось не виникає. Нам допомагають, нам підтримують також наші друзі зі Львова, компанія EdPro, які розробляють теж такі фізичні механізми, як таке електронне лего, можна сказати, чи різні там прилади для освіти. Тому абсолютно просто в синергії робити класні речі. Ви знаєте, я хочу доповнити, що не тільки приїжджав Чернецький, Ігор на два дні приїжджав з телескопами, з безліч обладнання, спеціальний мікроавтобус приїхав. Але ж майже кожного вечора були скайпи з нашими науковцями, які працюють за кордоном. Каліфорнія, там, де Торонто. А останній день, наприклад, Святослава Карчук звернувся до учасників табору. Тобто там було дуже багато всього. Сподіваємося, як співак звернувся до учасників. Ні, ви знаєте, Святослав, він же ж сам теж фізик за освітою. Mm-hmm. І він теж є одним з учнів Пауля Францевича. І вони дуже добре знайомі. Тому ми його насправді чекали в гості, але хоча б з таким відеозверненням теж. Спочатку він для Вольткемпа зробив питання, назви фільмів, які він зашифрував у формулах, розумієте? Вони над цим працювали. А останнього дня, це було відеозвернення, він сказав, що обираючи свою дорогу у фізику, ви обираєте шлях до успішності. Щось таке. І я от хочу сказати відносно фізики декілька слів, що, можливо, ви не знаєте. Дивіться, 2017 году аналітична фірма CEDES провела аналіз, хто здає ЗНО найкраще, випускники яких класів. Це було ЗНО з української, з історії і з математики, найбільш розповсюджене. Виявилось, що ЗНО з історії краще за всіх здають випускники іноземної філології. На другому місці випускники фізико-математичних класів. Математику краще за всіх здають випускники фізико-математичних класів. На другому місці випускники математичних класів.
Українською краще всіх в Україні в 2017 році здали випускники фізико-математичних класів, а, наприклад, українська філологія на 6-му місці. Розумієте? І що цікаво, от я розумію, у вас такий політичний контекст у вашій передачі, цікаво те, що того ж року, через декілька місяців, фізико-математичний профіль був прибраний міністерством з переліку профілів. Залишився фізичний і математичний. Фізико-математичний, а фізика без математики, вона, ну, це як птиця без крила, розумієте? Так, без крила. Ну, і ось так, тобто, ось які є. Власне, зараз математика складає вже велику частину іспитів, яку маю здавати вступники. Так, так, я не заперечую. Я не заперечую, але коли батьки вибирають, який клас організувати, фізичний, хімічний, не організують. Біологічний, ніде не організують, крім обласних центрів. А організують класи інформаційні, організують математичні, можливо, тому що економіка і так далі. Організують філологічні, напевно, розумієте? А оці класи не організують, а у нас зараз критично не вистачає операторів атомних електростанцій, які мають допуск до роботи з реакторами. І це дуже важливо зараз звернути увагу на фізику, для того, щоб Україна мала таке гарантоване майбутнє, скажімо так. Ігор, скажи, будь ласка, де ти зможеш використати знання, котрі здобув в таборі? Окрім навчання, звісно. Ну, перше, я познайомився дуже багато, з дуже великою кількістю дітей, яких дуже, як дуже схожі до мене інтереси, так і різні. Але ми всі любимо фізику, всі любимо навчатися, і я дуже впевнений, що ми всі дуже розумні. Тобто, з багатьма з них я вже зараз обмінявся якимись контактами, номерами в телефоні. Цілком можливо, що наступного року ми будемо зустрічатися на міських олімпіадах, на всеукраїнських олімпіадах. Тобто, мій досвід з учасниками цього табору не обмежується цим табором. Я в цьому абсолютно впевнений. Тим паче, що дуже часто розумні діти, науковці – це не такі люди, яких, можливо, іноді уявляють, не з окулярами, з купою книжок, не абсолютні соціопати, що сидять по кімнатам і ніколи не виходять. Ні, це дуже часто дуже цікаві, дуже відкриті люди. Це з ними дуже приємно спілкуватися. Дуже багато речей я почув, побачив в таборі вперше. Вже казали про те, як лабораторія Мала академія наук до нас приїжджала з телескопом. Такий телескоп, я, якщо чесно, я про нього тільки читав і тільки ось буквально декілька місяців тому думав, де б я взагалі можна таке побачити. Так, два телескопи було. І один телескоп на сонце. Один сонячний телескоп, другий зоряний телескоп, але зоряний телескоп ми, на жаль, не змогли повністю використати, трохи підвела нас погода, але таку круту штуку я побачив вперше. Дуже багато цікавих ідей я почув, як філософських, так і наукових, вже про це згадую. Скажи, чи не штовхує тебе, власне, такий табір пов'язати своє життя із фізикою, можливо, в майбутньому? Дуже наштовхує те, що є багато в Україні і взагалі в світі проєктів, як можна реалізуватися безкоштовно, як можна піти далі у світ. І ці скайп-зв'язки, про які говорили, це науковці, що приїхали з України 5-15 років тому, поїхали за грантами і зараз працюють у найпрестижніших компаніях. І кажуть, що українців там багато, українців там знають. Дуже багато. Не? Дуже багато українців. Так, і для мене це справді надихає. Тобто, якщо змогли вони, чому не зможу я? А ви знаєте, я хочу підтримати Ігоря. Він сказав, що ну, фізики – це не такі, які є уяви там, з фантастичних фільмів, якийсь професор там дурний. Такі. Ні. Оці хлопці, вони фізично, ну, клас. Ми йшли в гори і йшли в високому темпі, і всі вони прийшли, всі 32. Скажіть, будь ласка, а чи можна отакий от потенціал, от як, припустимо, зараз є Ігор, такий молодий потенціал, залишати в Україні? Власне, не для того, щоб вони їхали вигравати гранти десь за кордон, а залишатися тут, в Україні. Є, в принципі, майбутнє для юних фізиків? Ну, звичайно. Я думаю, ну, я, по-перше, на дві речі хочу звернути вашу увагу. Перше – це інженерні спеціальності, де у нас не вистачає зараз людей. Питайте будь-якого HR, він скаже, що інженера знайти майже неможливо в Україні зараз. А друга – це наука.
І якщо держава зосередить зусилля, ви розумієте, ця наука, яка працює на оборону країни, де є наші вироби світового рівня. І треба це розвивати. І ракетна промисловість, і авіаційна промисловість, і турбіни Ніколаєва, які не поїхали у Росію, і у них закрилися там проєкти по крейсерам, здається. Тобто вони не можуть свій аналог зробити. Або моторсічі. Тобто у нас є дуже багато таких високотехнологічних напрямків. Їх треба розвивати. Це більш інженерно. Але якщо фізика, на фізику не звертати увагу, то ніхто не буде поступати, і ми просто все втратимо, що у нас ще є. Пані Анно, скажіть, будь ласка, чи все-таки будуть продовжуватися такі табори, і, можливо, ви звернете увагу на якусь іншу спеціальність, припустимо, там щось ще? Ми думали про якраз хіміко-біологічний напрямок, про фармацевтику, тому що цей напрямок досить перспективний і активно розвивається в Україні, тому, можливо, наступного разу в Карпати приїдемо вже з біологами та хіміками. Побачимо. То, напевно, треба робити якусь широку кампанію, бо, припустимо, ми почули про цей табір вже коли він завершився. Власне, як ви якось тримаєте, зв'язки, власне, із учнями такими талановитими? Ви знаєте, ті, хто працюють в сфері освіти, так, то, в принципі, знають про освіторію, про проекти, а ви підписуєтеся у Фейсбуці, теж будете бачити. Тобто, в основному, в соцмережах працюєте, так? Не лише соцмережі, це і канали телебачення, діджитал-канали, Телеграм, Інстаграм, Фейсбук. Може якась дитина подивитися цей ефір і скаже, буду вчити хімію цього року, хочу на наступний рік. Будемо дуже раді, якщо представники, особливо з Прикарпаття, з вашої території, залюбки, будуть приєднуватися до наших проєктів. Будемо цьому раді. А мені б хотілося, щоб все ж таки, якщо табір був, щоб він був великим. І там були фізики, хіміки і біологи. Це три природничі дисципліни, які у тренді. Всі технології на них засновані. Найсучасніші, новітніші біологічні або фізичні, хімія. Це оцей тренд, це економіка, це майбутнє. Непогано, щоб вони спілкувалися. Вчили друг друга чомусь. Будемо на це сподіватися. Я вам дякую, тому що наш ефірний час вже завершився. Як бачите, фізика в тренді. Залишайтеся в тренді і ви, а також спостерігайте за Суспільним. Все добре. До побачення.